Потерпілий, затриманий за вбивство, проживали по сусідству в орендованих кімнатах будинку по вулиці Гомельській, що в Києві. Сталася бійка між сусідами. Прибувши на місце, нами було виявлено тіло окровавленого одного з сусідів. В ході слідчих дій правоохоронці встановили, що сварка трапилася через святкування дня народження. 23-річний житель будинку запросив до себе компанію друзів, але це не сподобалося сусідові молодика. Приборкати гамірних гостей 46-річний чоловік спочатку намагався словами, далі пустив у хід кулаки. Наш підозрюваний прийшов з ножем, почав застосовувати його, і один з ударів, який він наніс, став фатальним для нашого загибло. Гості викликали швидку та поліцію. Від отриманих травм молодик помер у реанімації. Нападника затримали на місці. Його звинувачують в умисному вбивстві. Слідство триває. Анастасія Невмирич, Володимир Павлов, Вісті.